Дякую всім, хто долучилися. Попереду інформаційна година. Будемо говорити про важливі речі, актуальні теми. І у нас в гостях Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Доброго ранку. Доброго ранку. Хочемо вас запитати про те, що дуже тривожить нас всіх, і телеглядачів, і нас, зокрема, про локдаун. По попередній інформації, ми знаємо, що планують його ввести 24 грудня. 24 грудня, прошу вибачення, і до 15 січня обіцяють. Чи не продовжать його ще до кінця січня? Як це повпливає взагалі на настрої українців? Ви очікуєте? Дивіться, влада в цілому діє повністю протилежна, ніж це було у березні. Тоді відразу одним із перших в Європі почали вводити жорсткі такі міри. І тоді локдаун був введений жорсткий, і навіть там більше такі були застосовані. Ну, цей локдаун теж буде жорсткий. Дивіться, засоби громадського транспорту мають повністю бути припинені. Наприклад, мер Кличко, який, в принципі, буде ухвалювати, ну, не він одноосібно, але ж він і Київрада будуть ухвалювати рішення про те, яким чином буде в Києві проходити локдаун. Він же виступив за те, що громадський транспорт повинен працювати. Я можу його процитувати, він сказав, що треба забезпечувати життєдіяльність міста. Так що, в принципі, тут є багато відкритих питань. Що стосується форми, дивіться, це я тільки почав казати, що за змістом воно не було не таке жорстке, на відміну від інших країн Європи. І це перший момент. І другий, звичайно, що ми бачимо, що влада намагалася якомога відтягнути цей момент введення локдауну. І це другий найважливіший момент, що такого локдауну в тому вигляді, в якому він був в березні, в квітні, на моє глибоке переконання, не буде. Тобто, вона буде, звичайно, якісь обмежувальні засоби такі, більш жорсткі, ніж зараз, скоріш за все, так виглядає ситуація, що не менше влада до цього схиляється все більше і більше. Але ж повного повторення, ще раз наголошую, не буде. Наскільки це справедливо, що громадський транспорт буде курсувати, а малий та середній бізнес буде зачинений? Ну, дивіться, це невідомо ще, наскільки це буде зачинений малий середній бізнес, тому що, дійсно, дивіться, у нас немає, ситуація не повернулася з економічної точки зору на рівень лютого чи початку березня до введення локдауну. Бізнес не прийшов себе і дуже великі збитки, хоча там з Офісу Президента кажуть, що у нас буде тільки 5% падіння, це немає приводів для оптимізму. І насправді зараз треба буде підходити більш хірургічними, тонкими інструментами владі діяти. Не так, як це було навесні. Але вже всі підприємці говорять, що вони втрачають 50% заробітку свого. На вихідних вже діє локдаун вихідного дня. Ну так, дійсно, локдаун вихідного дня діє. І ми бачили, що намагалися обійти це рішення різними засобами. Наприклад, у Львові прийняли навіть робочі дні. Всі робочі дні, да, вихідних немає. Ну і інші були теж спроби. Але ж дійсно бізнес вже втрачає. Але ж тут треба, щоб було, ну як цього разу влада буде просто змушена. Це не її бажання, вона буде змушена знаходити компроміс і діяти, ще раз скажу, більш такими тонкими і точковими засобами. Тому що знову так, як катком пройтись по бізнесу, який ще не встав, не прийшов себе після тих обмежень, вона просто не може собі це дозволити. Які можуть бути наслідки введення от локдауну на кінці грудня для малого та, власне, середнього бізнесу? Які можуть бути втрати? І давайте от продовжуючи це питання, чому влада так буде змушена діяти? Тому що не буде коштів МВФ до кінця цього року, щонайменше, це точно 100% не буде. І на перші місяці майбутнього року, 2021, питання теж відкрите, чи вони будуть. А якщо ми пам'ятаємо, тоді, коли вводили жорсткий локдаун, тоді уповали на кошти МВФ і отримали, і це дозволило пройти більш-менш так спокійно. Так ось, зараз, якщо ми кажемо, що той бізнес, який більш-менш прийшов в себе, тільки почав приходити в себе, повністю ще не, скажімо так, очухався після весенніх таких драконівських мір. Якщо по ньому знову спробують пройтись катком, то буде, звичайно, спротив і місцевої влади, і бізнесменів, які будуть вже захищатись так, щоб центральна влада змушена була їх почути і пом'якшити свої дії. Щодо траншу МВФ.
Його до кінця 2020 року 100% не буде. На початку 2021 невідомо, чи взагалі він буде, тому що Америка зараз зайнята якимись своїми справами. Вони не можуть вирішити вже з президентськими виборами до кінця, поки перейде влада до Байдена. Як це може впливати на пересічного українця? Дивіться, це з одного боку Америка зайнята своїми спробами, вдруге, є дуже великі претензії до ситуації в Україні, тобто до ситуації з Конституційним судом, недекларуванням. Тому, звичайно, ситуація не вирішена досі, і поки вона не буде вирішена, грошей не буде. Це, як що називається, і до бабки не ходіть. Тому, звичайно, справа така, що дійсно початок наступного року буде, скажімо так, Америка буде виконувати процес передачі влади від команди Трампа до команди Байдена, буде зайнята внутрішніми справами. Україна буде підтягувати свої хвости ситуацію з Конституційним судом. Тому очікувати, що вона буде найближчим часом, цей транш – ні. Чому він важливий для пересічного українця? Тому що це є співпраця з МВФ, є певним маркером, таким залізобетонним для інших інвесторів, які зможуть давати Україні вигідні кредити на більш вигідних умовах. Не такі вигідні, звичайно, як правило, як МВФ дає, але на більш вигідних умовах. І вони будуть розуміти, що з цією країною можна мати справу, і можна там сюди вкладати якісь гроші, і бізнес розвивати. Якщо не буде, то, звичайно, вони будуть ставитися більш насторожено, з пересторогою, і такого великого бажання співпрацювати з Україною не буде. Ви сказали про те, що держава зараз повинна використовувати такі хірургічні методи використання проблем, пов'язаних з малим та середнім бізнесом. Які, наприклад, зараз використані механізми для того, щоб якось покращити ситуацію? Якщо застосувати аналогію зі зброєю, то навесною це було як спроба напалмом вижити, щоб було застосувати напалм і побачити вільне від коронавірусу. Але побачили, що тоді, якщо зараз оцінювати, скільки хворих зараз і скільки було тоді, то це небо і земля, що називається. А тоді не вдалося дійсно і приборкати повністю епідемію за рахунок цього локдауну. Просто він сам собою, з одного боку, ці засоби, звичайно, допомогли, але і кліматичні умови допомогли. І все ж таки те, що українці більш відповідально почали ставитися, там користуватись масками, більш-менш намагатися дистанцію зберігати, тощо там засобами гігієни, там милом та антисептиками користуватись. Але ж ми бачимо, що зараз дійсно ситуація в Європі, деякі країни, зокрема Англія, Франція, вони вже пом'якшують локдаун. Наприклад, з 2 грудня в Англії від загального карантину відмовляються і знову переходять на регіональний рівень. Для того вони все пройшли. І так виглядає, що, скоріш за все, в тій чи іншій формі нам теж не уникнути більш таких суворих обмежень. І питання є в тому, що дійсно вони, що стосується з точки зору того, що влада їх хоче на свята їх застосувати, це з точки зору економіки, в принципі, більш-менш виправдано, оскільки тоді люди і так не працюють, і, скажімо так, в ці вихідні, ще сказати, що ви не маєте святкувати там якимось чином, там пересуватись і кудись мандрувати, це зрозуміло з точки зору влади, але це, не скажімо так, не співпадає з тим, як громадяни хочуть провести цей час, і як вони будуть в будь-якому разі святкувати, там в гості ходити та все інше. У нас в Україні введені штрафи за неносіння маски. Зараз поліція мало, як то каже, контролює ситуацію. Наприклад, в Туреччині за те, що ти не дотримуєшся карантинних правил, штрафують на 20 тисяч гривень в середньому. Що нам робити, як нам, не знаю, якщо поліція бездіяльна, то що робити пересічному громадяну в цій ситуації? Самому себе штрафувати чи якось закликати до взаємоповаги, все-таки носити засоби захисту? Дивіться, ця ситуація, ті, хто казав, що це більш, скажімо так, дієвий, оці штрафи, які там від 170 до 250 гривень, що вони більш дієві, ніж той варіант, який був навесні, це 100% так, тому що тоді все зверталося до суддів, суди мали доводити тощо. А зараз, в принципі, правильно те, що попереджають спочатку, потім, коли вже людина категорично відмовляється, то тоді тільки штрафують. Але ж не зовсім правильно казати, що поліція бездіяльна. Вони відразу відзвітували, що там в перші дні користування цим новим правилом вже були штрафи.
там скільки-то сотень людей були оштрафовані тощо. Тобто це буде продовжуватись. Що стосується розміру штрафів, ну, саме такі великі розміри були навесні, і саме тому ми бачили, що люди там намагались через суди всіляко скасувати це рішення, що вони мають сплачувати ці штрафи. І судді, ми бачили, становились на захист теж людей. Зараз це штрафи стали набагато менше, і, звичайно, з точки зору економічної можливості їх сплатити, вже українці будуть мати таку можливість більше. Якщо говорити про Україну як аграрну державу і про те, що на момент, коли почалася пандемія у світі, економіка України, м'яко кажучи, не була сильною і надто розвинутою. Пандемію можна оцінювати як каток для економічної ситуації в Україні. Як це може впливати на трудову міграцію? Тому що дуже багато українців залишилися без роботи, абсолютно до неможливості для існування, як то кажуть. І майже кожен третій українець, який забезпечує сім'ю, залишився без роботи. Ну, як звичайно, це вплине на трудову міграцію? Дивіться, ситуація економічна підштовхує людей, щоб вони з країни виїжджали, і знову там до Європи їхали, до інших країн. Намагалися шукати, де працювати. Але ж справа, проблема полягає в тому, що Європа зачинена. Тобто вони теж... Вони зараз роблять умови для того, щоб українці могли виїхати. І навіть кличуть на роботу українців. Тобто це перший момент, вона зачинена, але другий момент полягає в тому, що європейці зацікавлені в українських працівниках. Ми бачили ще тоді весною, що там були спеціальні домовленості, щоб українці переїздили. І тому, звичайно, поки ситуація така в Україні непевна з точки зору економічного розвитку, тобто українці, звичайно, будуть знову шукати можливості підробити в Європі і виїжджати туди. Тим більше європейські, ми бачимо, ці, хто їм буде надавати цю можливість, вони не готові для цього. Чи може це потім призвести до браку якихось спеціалістів? Ну, це вже було це було і раніше вже, дійсно. Це не тільки медики. Справа в тому, що коли українці, коли почалася почалися хвилі переїзду кваліфікованих працівників до Європи, тоді вже і українські, ті, хто не наймає працівників, змушені були і зарплати піднімати, і соціальні пакети такі привабливі надавати. Тому що, дійсно, вони відчули цю конкуренцію. Все ж таки, цей глобальний відкритий ринок, він змушує до того, щоб ті, хто надає працю, вони конкурували між собою. Зараз умовами. В Польщі пропонують українським медикам біля 5 тисяч євро заробітні плати для тих, хто працює з ковіду, безпосередньо з коронавірусною хворобою, з пацієнтами. Ну так, дійсно, бачите, вони можуть порівнювати от заробітні плати наших медиків, да. Ті, які теж працюють безпосередньо, як то кажуть, у центрі пандемії. Ну, тут без коментарів. Вони можуть, собі таки дозволити. Тобто Польща з точки зору економіки, з точки зору резервів. І дійсно, вони надають такі дуже переконливі, привабливі умови. І багато українців, звичайно, лікарів. Я думаю, вони щонайменше будуть серйозно задумуватися, чи залишатися тут, чи їхати туди. Також зараз промисловість страждає наша, десь 15-20% заморожують будівництво. Як далі? Люди вкладали гроші в це все і заморожують. У нас в Києві навіть багато прецедентів. Що очікувати людям далі, якщо все-таки буде цей жорсткий локдаун, не буде грошей від МВФ? Що чекати? Ну, дивіться, тут просто це все різні трохи складові. Що стосується будівництва, то там, звичайно, цей процес теж негативно впливає на темпи його. І, звичайно, якщо там вже казати, що люди, які там очікують якісь, щоб терміни були виконані, то, звичайно, ці терміни можуть суватися. Але ж це все, ми бачили, що за роки вже, коли первічка будується, то там вже такі були справи. І щонайменше були декілька таких гучних скандалів, які взагалі призводили до того, що люди не отримували свої квартири. Тому якщо це тільки буде терміни сунути, але ж будівники виконають свої умови, люди отримують, скажімо, там на декілька місяців пізніше свої квартири, це, в принципі, ще таке більш-менш нормальний сценарій. Але що стосується того, що можуть бути, скажімо так, більш серйозні катастрофічні зміни в економіці, ну, поки що, на щастя, такого немає, таких передумов для цього. І ситуація буде складна, звичайно, якщо будуть обмеження, але якщо вони все ж таки, як влада хоче, вона їх зробить на період зимових свят, то вони будуть, так скажемо, змікшировані тим, що це і так свята, і, в принципі, люди там не так активно працюють.
Хочеться запитати про відсотки на кредити. От ми згадали з вами про транш від МВФ, який ще не відбувся і невідомо, чи відбудеться. І також про інші кредити, які надаються нашій державі. В бюджеті 2021 року закладена чимала кількість цифр для обслуговування саме кредитів. На чиї плечі от це впаде? Ні, ну, звичайно, що це на плечі платників податків це впаде. І оці роки пікових виплат, то, на жаль, що вони, ситуація для України ускладнилася тим, що і коронавірус ще. Тобто і так вони були надзвичайно складні. А тут ще коронавірус, обмеження, затухання економічної активності тощо. І, звичайно, зараз це не можна сказати, що співпраця з МВФ вона припинена, закінчена. Ні, вона черговий раз відтерміновується, цей транш. Тобто це неодноразово вже було на протязі цих років, що Україна з МВФ працює. В принципі, з обережним оптимізмом зараз можна дивитися в майбутнє. Але, звичайно, ситуація дуже складна і дійсно доведеться напружувати для того, щоб обслуговувати ці відсотки. Ви згадали виплати про ситуацію з Конституційним судом, про е-декларування взагалі. Чи змінилося от відношення до України на міжнародній політичній арені? От як це, власне, повпливало до відношення нас, як до демократичної взагалі? Дипломати в неофіційних розмовах зазначали, що це можна розцінювати як дуже такий тривожний дзвоник. Тобто рішення остаточного немає, Україна не відмовляється на рівні президента, на рівні Верховної Ради, уряду. Але ж те, що вже один із таких дуже впливових інститутів скасував фактично е-декларування, і влада минає тиждень за тижнем, але вони ситуацію не вирішують, це, звичайно, додає нервовості і рівень претензій інших країн до України після зростає. Після ухвалення цього рішення навіть от читали на просторах інтернету про те, що можуть скасувати безвіз. Ну, для так, українців. Це наскільки це можливості реально? Це, дивіться, наскільки це правда? Це обговорювали ще, коли така можливість, вона нагадує, ну, як можна сказати, підірвати все. І вона, коли попередня українська влада, вона затягувала питання за створенням антикорупційного суду, тоді це обговорювали, що може бути застосовано скасування безвізу, який тоді тільки там не задовго до того ввели. І зараз теж обговорюється, звичайно. Що стосується, чи підуть на це, поки що в практичній площині про це казати не доводиться, на щастя, тобто він залишається. Але що це можливість у європейців, вони її тримають і можуть використати у самому найбільш крайньому випадку, це так воно і є. Але тут можна українців зараз заспокоїти, що безвіз залишається. Тобто українська влада, вона з одного боку щось намагається робити для вирішення цієї кризи з Конституційним судом. Європейські країни чекають, тобто поки що ситуація більш-менш сприятлива. Може, ви нам підкажете і нашим глядачам, який позитивний досвід наших європейських країн Україна могла взяти для себе, як приклад для розвитку економіки, як наприклад? Ні, ну, звичайно, найбільш близька і, в принципі, зрозуміла нам країна – це Польща. Тобто, коли вони стартували наприкінці 80-х з початком своїх реформ, то, звичайно, ситуація у них була дуже серйозна і така економічна. І тоді Україна набагато краще навіть виглядала, тому що у нас був економічний потенціал, стабільність була. А у них вже вони були, скажімо так, приречені на ці кардинальні реформи, які Бальцерович там провів, і після цього у них почався ріст. Тому, звичайно, Україна має використовувати, ну, і більш-менш співставні країни і за кількістю населення, і за територіями, і за, ну, і, звичайно, вже зараз Польща в більш кращих економічних умовах знаходиться, але ж от використовувати її досвід, ну, досвід інших країн, так званого соціалістичного табору, які провели у себе ефективні реформи, Чехія, Словаччина, інші, тепер перейшли до, скажімо так, сталого економічного розвитку, їх, звичайно, треба використовувати. Які кроки, в першу чергу, має зробити Україна на шляху полегшення економічної ситуації в Україні? Ви маєте на увазі, які влади? Глобально, що, ми, да, що влада має в першу чергу зробити? Ну, дивіться, в принципі, можна згадати, ось, що Грузію, звичайно, треба згадати, що, але ж там територія набагато менше, але ж ось пострадянських країн, це саме Грузія, дійсно, той пакет, який удався, і той кейс, який Україна може розглядати.
Каха Бендукідзе, який творець був українського, вибачте, грузинського економічного дива, він казав, що треба брати, не треба скрізь проводити кардинальні реформи. Треба взяти дві або максимум три галузі ключових і їх зробити такими, це буде як, скажімо так, локомотив, який всю економіку підніме. Ну, наприклад, проведення пенсійної реформи тощо. Тому, звичайно, те, що зараз влада має зробити, тобто визначити ці точки росту, я кажу знову їх... За що взятися в першу чергу, так? Каха Бендукідзе правильно казав, що їх має бути дві або три. Тобто не багато там, не казати там треба. Ми просто не зможемо це зробити. Ось визначити, що буде робити, пріоритети, да, і робити. От цього від влади хотілося б дочекатися. Ми дуже надіємося, що влада таки визначить пріоритети в позитивному ключі. Да. Так, ми дуже на це сподіваємося. І дуже вам дякуємо за влучні коментарі. А ми нагадуємо, що в нас в гостях був Андрій Мисилюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог».